Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моторсервісі. Сьогодні хочу вам показати, як перепресовується шестеря на розпродувалі. Наш розпродувал від автомобіля Renault Magnum. Суть в тому, що тут йде гаряча пресова посадка, натяг йде 7 соток. Якщо ми будемо шестерю до нього просто пресувати, нас загризе, у нас нічого не вийде. Перед тим, як перепресовувати шестерню, треба спресувати старого розпродувала. Щоб її спресувати, ми витачили такий блінчик діаметром 97,5, а діаметр шийки 97. Це завиноставки для запресовки. Ми просто блінчик ставимо сюди і впирається він в бронзову шайбу. Так як тут тіло є на шестерні, вона просто надає прокладка, і ми шестерню спресовуємо на пресі і знімаємо. Потім нагріваємо шестерню, вже ставимо під шийку розпридвала. Не на низ ми ставимо, не там розпридвала, десь внизу впираємо, щоб його не зігнути при запресовці. І вже ставимо, пресуємо. Шестерню ми нагріваємо до температури 200-250 градусів. Вона до половини може зайти, якщо правильно нагріти. І потім ми просто допресуємо. Зараз знімемо, вам покажу далі. Коли ми зняли розпродувал, тепер можу вам показати більш детально. Значить, це у нас блінчик, на якому ми випресовуємо. Це у нас ставні вставки, які йдуть під шийку розпродувала для того, щоб ми могли запресувати шестерню. У нас стоїть гільза з вирізом. На цій гільзі ми випресовуємо, запресовуємо сальні блоки в ричаги. У нас якраз сюди заходить сальний блок. На сюди заходить ричаг, і ми тут вже можемо щось робити, маніпуляції. І вона дуже комфортно підходить для розпродувала. Тому що у нас тут дві паралельки, на яких у нас стоїть гільза. І ми бачимо, чи наша шийка розпродувала при випресовці не буде впиратися в нашу паралельку. Тобто ми нею тут і користуємося. Коли ми запресували шестерню, перевіряємо, яке биття по шестерні. Перевіряємо на призмах, яке бієння самого розподільчого вала. Для того, щоб не віддати клієнту кривий вал. Бо буває таке, що приходить вал з завода кривий. Ви там перепресували, віддали, потім починається, коли вал був кривий. Тобто ми вал пресуємо, ми завжди його на перевірку. І хочу вам показати, як запресовується на самому валу. І от у нас заходить під шийку. Тобто у нас зайшло, і в нас вже йде опора на саму шийку. І у нас не буде при запресовці вигинати весь розпритвал. Ось така робота. Саме головне, правильно виставити шестерню, щоб вона не пішла на перекос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пальці вверх, ще буде багато цікавих відео.